Вітаю всіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. П'ятеро бійців добровольчого українського корпусу правого сектору Тернопільщини поїхали на війну на схід України. Воюватимуть вони на Донеччині, повідомив командир 6-ї резервної сотні Сергій Коновал. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Троє добровольців добровольчого українського корпусу правого сектору Тернопільщини о 13 годині 40 хвилин приїхали на театральний майдан. Ми зараз будемо відправляти наших побратимів, членів добровольчого українського корпусу на фронт. Від весни ми вже зробили близько 5 ротацій. І сьогодні ми вирішили показати тернополянам, хто їх захищає. На фронті про добровольців не згадують. Кажуть, що нас там немає. Ми є, ми воюємо. Капелан архієпархії Української греко-католицької церкви Тернопільсько-Зборівської єпархії отець Микола Квич благословляє бійців. Тіше те, що у нашому народу, у нашій нації є ті хлопці, які готові в будь-який час стати на її захист. Стати на захист дружин, дітей, сімей, нашої нації. 30-річний боєць добровольчого українського корпусу з позивним «Химера» каже, що це вже друга ротація на схід. Перший їздив як доброволець в квітні цього року. Така ситуація, що територія захоплюється наша, ну як захоплюється, ми її знову відвоюємо. Ну, і в подальшому повинні відвоювати всі наші землі, тому що це є наша земля, тому що там є наші діти, а не якийсь там русський мір. Прийшла провести бійця з позивним «Химера» його мати Галина та дружина. Він перший якраз їхав, нас не повідомив, ми не знали. Він нічого не хоче розказувати, але ж ми бачимо по телевізору, чуємо по радіо, чуємо на роботі, люди розказують. Ну, звичайно, хмилюємося, але це його вибір. І ми його прийшли сюди з дружиною його підтримати, а вдома його чекає маленька донечка. Учасник Революції Гідності, студент-медик Сергій Коновал перший раз поїхав на схід добровольцем медичної служби від добровольчого українського корпусу правого сектору у 2014 році. Хлопець надавав першу невідкладну медичну допомогу бійцям в Станиці Луганській, Шасі, в селі Піски біля Донецького аеропорту. Зараз займається зйомками документального фільму про бійців добровольчого українського корпусу, які загинули на сході України. У цій ротації він командир 6-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу. Повна відповідальність за людей через те, що я їх зараз везу, ми потім їдемо, ще забираємо людей. Ми їдемо фактично в Піддонецьк на ноль. Там позиції наші, 100 метрів вже починаються з позиції сепарів. Моє завдання просто, щоб всі були цілі здорові, виконали наше бойове завдання, яке ми маємо поставлено перед нами, і всі цілі здорові вернулися назад. В нашій структурі є більше ніж 100 людей загинуло, 105 людей загинуло на сході. Мені дуже важливо, що крім того, їх зняти про них такі невеликі документальні фільми, для того, щоб люди побачили цих героїв, які загинули там на передовій. Бо мене дуже засмучує, що всі люди довкола, вони просто забувають про те, що йде війна. Добровольцем бути – це просто якесь, мені здається, якась певна пожертва свого життя. Але я вважаю, що це є достойно через те, що питання, що я лишу після себе. Якщо я буду знати, що моя совість чиста, я після себе лишу щось нормальне, то я думаю, воно варте того. Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. За місяць від 6-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу на схід виїдуть близько 15 осіб. Про це повідомив Сергій Коновал. Добровольчий український корпус правого сектору – це українське добровільне формування, створене у 2014 році. 20 квітня 2014 року відбувся перший бій корпусу на блокпосту біля селища Билбасівки в околицях Слов'янська Донецької області. Жінка, яку сьогодні близько 8:40 збив автомобіль на вулиці Степана Будного в Тернополі, зараз перебуває в Тернопільській обласній університетській лікарні. Вона при свідомості. Про це повідомила лікар приймального відділення Галина Варзарь. На місці аварії була наша знімальна група. Це вулиця Степана Будного. Тут близько 9 години водій автомобіля «Део Ланос» наїхав на жінку.
Водія звати Володимир, свого прізвища він не назвав. Їхала машина з тої сторони, я їхав в правій стороні. Переді мною з'явилася просто жінка. Я так розумію, я її не бачив через цю машину. Але жінка не була на пішохідному, тобто я її збив десь отут перед пішохідним, от де їхня машина, і трошки на капоті проніс. Тобто ні там зебри немає взагалі, а зебра аж далі, метрів за 20-30. Вона переходила дорогу не на пішохідному переході. Патрульні поліцейські та слідчі, які перебували на місці події, ситуацію не коментували. За словами речника патрульної поліції області Катерини Басалиги, водій 1982 року народження збив жінку на пішохідному переході. Ми знаходимося на території Тернопільської університетської лікарні. Сюди о 9-й годині привезли травмовану жінку. Про це нам розповіла лікар приймального відділення Галина Варзер. Пішохід збита автомобілем, попередній діагноз – забій мозку. Пацієнтка обстежена і госпіталізована у відділенні ВАІД. Галина Варзер каже, травмовані близько 60 років. Поліція відкрила кримінальну справу за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, згідно зі статтею, водія, який наїхав на жінку, можуть арештувати на термін до 6 місяців. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини. Тернополянка Христина Довголюк сьогодні 105-й раз здала кров. Це зробила до Всесвітнього дня донора. Розповідає, за 13 років здала 48,5 літрів крові. І з почесним донором України поспілкувалися наша знімальна група. Христина Довголюк здає кров у Тернопільському обласному центрі переливання крові. Жінка каже, здає кров кожні 2 місяці. Після вимірювання тиску та попереднього огляду – обов'язковий теплий чай. Дуже традиційно і то вже за покликом серця. Я знаю, я ледве витримую цих 2 місяці, бо зараз я вже здаю на кожних 2 місяці. Я ледве витримую, думаю, комусь треба. Дивлюся в ту спільноту в Вайбері, що здай кров, спаси життя. А я тільки недавно здала, я б вже знову бігла комусь допомагати. Але витримую тих 2 місяці і знову йду здавати. Це вже якийсь внутрішній, знаєте, внутрішній якийсь обов'язок. Якщо ти здорова людина, десь поділися тим з кимось. Хтось має гроші ділиться, хтось має продукти ділиться. Мені Бог наділив здоров'я. А чого ж би не поділитися з ближнім? Під час здачі крові розповідає про своє захоплення. Маю екіпіровку, маю берці, маю косуху, маю шлем, маю шкіряні штани, все. По місту катаємося. А в кого є місце ззаду? Відчуття свободи. Їдеш на мотоциклі, так? Навіть якщо ззаду, за мотоциклістом, за байкером, так? Таке відчуття свободи це неможливо передати, то не машина. В машині того нема. Мотоциклі є. Лікар-терапевт відділу заготівлі крові і компонентів Ірина Берейко розповіла, знає Христину Довголюк, відколи працює в Тернопільському обласному центрі переливання крові. Я вже тут працюю близько 2,5 років, вже неодноразово бачила з нею. Це є такий настільки позитивна людина, від неї завжди йде просто позитивна енергія. І таких людей не завжди зустрінеш, які дійсно ладні пожертвувати своєю частинкою заради інших людей. Так як ви розказували, ви почали здавати кров, у вас мама мала проблеми зі здоров'ям, і інші люди здавали її мамі, і після цього така пішла віддяка, пані Христина вирішила постійно здавати кров. Христині Довголюк 52 роки, вона держслужбовець, у неї 3 дітей та 4 внуків, всі її діти теж донори. Це все прийшло поступово, тому що ми сліпі. Ми сліпі в любові батьків наших до нас. І воно все приходить з віком, з часом, коли сам стаєш мамою, коли родяться внуки, коли вже відчуваєш то справді, що відбувається за тими стінами родому. От, і
я перший раз так здала, було оголошення, що треба донора 4+. І я здала, це було влітку. А потім я не здавала. Якось так думаю, ну треба, не треба. І тут на моє день народження мені так приходить думка. Бо мама розказувала, коли мене народжувала, то в неї була дуже велика крововтрата. Якби не донори, то її просто не врятували. От, і я зранку на свій день народження проснулася з тим, що я їду в центр переливання крові. І для мене вже стало традицією, що я 4 лютого я їду, здаю, я віддаю то, що колись дали мені. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. Всесвітній день донора крові відзначають з 2005 року. За словами головного лікаря Тернопільського обласного центру переливання крові Петра Лучанка, в Тернопільській області на сьогодні є близько 12 тисяч добровільних донорів крові. На сьогоднішній день служба крові в нашій області забезпечує всі потреби, які необхідні для надання допомоги, як ургентної, так і планової. Ми приблизно заготовляємо біля 8 тисяч літрів донорської крові. Це по області. Тут себе ми заготовляємо половину від того, що я сказав, а решту заготовляє всі райони. Ми вважаємо, що донорську кров треба постійно, на протязі року, по чуть-чуть, помаленьку. На сьогоднішній день переважно донори в області, в Україні, то є донори-родичі. Термін придатності донорської крові – 35 днів, розповів Петро Лучанко. За його словами, за один раз можна здати 450 мл, що 60 днів. Для донорства приймають кров людей, які не хворіють ВІЛ-СНІДом, онкологією, гепатитами Б. І це не є наркозалежними, не вживають алкоголь та тютюнові вироби. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 19 годині.